Всього кілька електрокарів зустріли на дорогах Ужгорода. Електротранспорт наразі не вельми популярний на Закарпатті з огляду на ситуацію у енергетичній системі України та й ціновою політикою виробників. Проте краяни в унісон стверджують, за електромобілями майбутнє. Так, тому що екологічно, менше шкоди наносить довкіллю. Взагалі думаю, що дешевше буде керувати. Але наскільки вони ресурсні, наскільки вистачить ресурсу їхніх акумуляторів, там теж питання. Ну і питання заправок. Тому що по городу, от, наприклад, зараз я в цьому місті перебуваю, ну я не бачу тут електрозаправки. А подивіться, скільки навколо автомобілів. Але за ними майбутнє. У нас ще немає досить розвитої інфраструктури для них, для якихось більш, я не знаю, не коротких дистанцій, а більш таких там між містами чи десь поїхати. Ну, в майбутньому, напевно, так. Бо, ну, якщо буде інфраструктура, можна буде їздити. Тому, на мою думку, це ключовий зараз такий поінт. Прекрасно, відносно до мене немає водійських прав, я мало що в цьому розбираюся. Але для екології, мені здається, це чудова перспектива, в принципі. Просто є проблема, що все ще нафтові концерни, все ще вугілля, згораємо паливо, домінує на ринку. Тому я не знаю, чи в найближчому майбутньому нас чекає цей прорив з електромобілями, але, в принципі, це круто. Аби стимулювати українців переходити на електрокари, народні обранці ініціювали і прийняли закон, який сприяє подоланню паливної залежності і спрощує розвиток зарядної інфраструктури для електромобілів. Документ набув чинності і містить низку новацій. При введенні в експлуатацію і проектування нових будівель закон гарантує таким власникам електромобілів, що має бути не менше 50% паркомісць для електромобілів і мають бути зарядні станції із комерційним обліком вузла. Також змінилися вимоги щодо виділення земельних ділянок під зарядні станції для електротранспорту. Якщо це є станція по зарядку, яка до 5 метрів, до 150 кВт потужності, то достатньо дозволу, відповідно, якщо це комунальна власність на порушення об'єктів благоустрою, якщо це приватна чи користувач, дозволу на розміщення. Якщо було подано клопотання, але орган місцевого самоврядування не прийняв відповідно таке рішення, що за 45-й день можна проводити роботи, але повідомивши про це письмово орган місцевого самоврядування. А ще закон дозволяє встановлювати зарядні термінали ОСББ на прибудинковій території та або у місцях загального користування і отримати за це компенсацію з місцевого бюджету. До кінця грудня 2023 року орган місцевого самоврядування має розробити і затвердити програму по забезпеченню потужностей відповідно електростанцій у парках, паркомісцях і в гаражах комунальної власності. А з 2034 року вже мають працювати ці потужності, такі дають гарантії по розвитку і заправку тих людей, які будуть мати електромобілі. Торкнулися зміни і громадського транспорту. Так, у законі передбачено, що у містах із понад 250 тисяч населення частка електробусів на міських маршрутах до 1 січня 2027 року має становити не менше 25%, а до 1 січня 2030 року – половина. Граничний термін повного переходу на електроавтобуси – 1 січня 2033 року.